У Черкасах відсвяткували Всеукраїнський день родини. Міські дитячі та юнацькі бібліотеки організували цікаві квести для дітей та нагородили найбільш читаючі родини. Більше у сюжеті Юлії Дзюбло. У дитячому парку міста зібралися бібліотекарі Черкас, діти та батьки. Тут організували родинне свято для найбільш читаючих родин. Зі слів Олени Шкор, таких по місту визначили 14. Кожна отримає подарунки. В місті у нас працюють 14 бібліотек філій. Ми провели моніторинг серед цих бібліотек і визначили найбільш читаючі, найактивніші родини. І ми за сприянням нашого департаменту освіти та гуманітарної політики вирішили до Дня родини відзначити цих діток. Для дітей, що цікаво, погратися, порозважатися, щось помалювати, щось зробити своїми руками. А вже дорослі для цього їм підготували подарунки. Пані Лідія представляє Центральну дитячу міську бібліотеку. На їхній локації приготували вікторину. Кожна дитяча бібліотека підготувала щось особливе, цікаве. Тому все, щоб діткам було весело, цікаво, щоб збагачувались вони. Хочеться, щоб вони більше були активними і позитивними, тому будемо проводити вікторини. Проводити, малювати, розмальовки робити. Також будемо на сцені співати авторські пісні. Тут юним читачам потрібно скласти прислів'я. Поліна якраз виконала завдання та отримала солодкий презент. Я складала прислів'я, мені сподобалось. А яке було прислів'я і чи важко було знайти? Було неважко його знайти. Початку заходу чекає Тимофій. Щоб дарма не гаяти час, хлопчик взявся до читання. Юному читачу 8 років, проте читанням хлопчик захоплюється ще й з садочка. Найбільше полюбляє фантастику. Гаррі Поттера 3 частини прочитав. І один раз іще перечитав першу частину. Прочитав першу частину «Котів вояків» на 300 сторіночок. Багато таких книжок по 300, по 400 сторінок. Великі такі книжки, багато читав. Романа також полюбляє фантастику та магію. Я читаю дуже довго, з маленьких років. Я пам'ятаю, як мені мама брала книжки, і ми разом читали. Я люблю фантазійні книжки про космос, про магію. Це все моє, я це дуже сильно полюбляю. Серед присутніх і внутрішньо переміщені особи. Пані Ольга з родиною рік тому переїхали з Луганщини. Сьогодні на святі із сином Дмитром. Ми переселенці, ми приїхали майже рік назад сюди, і так сталося, що ми в районі просто жили цієї бібліотеки, і ми з нею познайомилися майже відразу, як приїхали. Да. Ми пішли читати, тоді нас зацікавили всякими цікавинками різними в бібліотеці, і ми стали постійними відвідувачами. Стараємося читати, не завжди виходить, але стараємося. Дмитро своєю чергою розповідає, що читати любить усе. Яку ти останню прочитав, чим вона тобі сподобалася? Матильда. Читав та й все, сподобалось, не можу сказати. На заході присутні і представники Черкаської міської ради. Зі слів заступниці міського голови Анастасії Чубіної, після повномасштабного вторгнення понад 50 тисяч російськомовних книжок вилучили з бібліотечних фондів. Тепер триває робота над їхнім поповненням. Спочатку повномасштабного вторгнення 55 тисяч книг було вилучено. Це книги, які були безпосередньо російською мовою із різними неправильними історичними речами, які всіляко нав'язувалися українцям протягом багатьох років. І, власне, зараз ми активно поновлюємо бібліотечні фонди, тому що зрозуміло, що якщо ми забрали таку кількість, то таку кількість треба, в принципі, повернути. Місто Черкаси, власне, зараз планує в цьому році закупити нової сучасної літератури на 1 мільйон. Це буде близько десь 5 тисяч книг. Зрозуміло, що цього мало, але поступово ми будемо все-таки цю прірву, як то кажуть, заповнювати. Це підтверджує і пані Світлана. Розповідає, що книжкові полиці поповнилися якісною українською дитячою літературою. Наша дитяча література повернулася до своїх ісконних джерел. Тепер це українська
Це традиційно українська література, яка вчить дітей нашим культурі, нашим традиціям, і яка із поколінь до покоління передавалася від батька до сина, від мами до доньки. Для найактивніших читачів провели святковий захід з піснями та виставою лялькового театру. Крім того, у подарунок кожен отримав книгу та картину по номерах. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».